вечно исправим сухих ветвей жирком полонуть. Якби мені сказали, ти согласився б жити так, щоб повернулося обратно. Твій труд, весь твоя праця, щоб ти почав п'ятістю, що тут приїхав сюди. Я, мабуть, би сказав, залишусь. Давай. Це надзвичайно цікаво. Життя, вольва. Інтересно працювати, коли є трудності, коли ти бачиш, що трудна робота. І ти, вона тобі піддається. Ти одержиш тут, так сказати, задоволення, душа не задоволена, що користь приносиш. Буде так. Він був десятою дитиною давній полтавській родині. Мати навчила його любити землю, партія комуністів, бути господарем цієї землі. На початку 30-х років я мав можливість зустрітися з Павлом Петровичем Постишевим. Мене викликали в Центральний комітет комуністичної партії більшовики України, і я з ним мав розмову. Тож за це каже, ми більшовики, і нам треба степ перетворити в квітучий сад. Південь України – це надзвичайно цікавий район. Сонце, тепла. Умови для того, щоб виростити там сади, всі є. Сидоренко очолив Мелітопольську станцію садівництва. Перший сад захопив чорна буря. Насадив новий. Сад був його надією і тривогою. Молодий керівник згуртував колектив однодумців. Степ вимагав нових сортів. Сидоренко знав, що вивести новий сорт буває навіть одного життя замало. Перші плоди його саду зірвала не його рука. Мрійних садівник разом із своїми синами вимігав усі фронтові дороги. Війна впалила сад, але фашисти не вирубали його надії. Михайло Федорович повернувся в свій степ, настоєний тоді на запаху згорілих станцій. Вирубали сад. І коли я приїхав, посадив до мене примушко, наш ученик, і сльоза Михайла Федоровича. Пропав сад, вирубали. Кажу, нічого, товариш примушко, ми ще краще й посадимо. Все у нас уже й досі діється, головне перемога є. Про нагороди, про мови. Життя триває, безперервне, як безкінечна степова дорога. З маленької станції виріс науково-дослідний інститут. Плоди праці колективу науковців знають в усьому світі. Герой праці Сидоренко, учасник міжнародних концертів по садівництву.
дорогі писати, як самувати справу родичого спеку, як подарувати мільйонам радянських людей радість і насолоду. Вчені досліджують, випробовують, шукають. Я пригадую такий випадок. Дзвонок продався. Голос такий приятний, жіночий, ласковий. Товариш Сидоренко, я. Ой, як же ми вам дякуємо. Ви знаєте, ми ж не таку радість життя мільйонного города. Це було і діти, і старі в нас. Дякую. Кланяються вашим трудівникам. Цілують руки їм за чудову таку продукцію. Ви знаєте, ну радість несли в життя нашого города. Скрізь ваша черешень, а наший сніжок падає. Він подарував людям нові сорти персиків, яблук, горіхів, а черешня його перістка. Він любить людей. І через це всі питають, черешні. І лаяли мене, і ще б нагороджували за її. Так що все життя в мене, так сказати, зв'язано з цією, так сказати, культурою. Я не можу інакше мислити про її як про щось особисте в моєму житті. Завтра ще краще. Завтра ще буде краще.